Бійці Волинської бригади тероборони, які нині виконують бойові завдання на сході України, мінуснули ворожий БТР. Про це 27 квітня повідомили на телеграм-сторінці бригади. Як ідеться у дописі, підрозділи аеророзвідки бригади вистежили бронетехніку противника і передали координати артилеристам. Внаслідок точного удару російський БТР перейшов у новий стан БТР російський смажений. І на цьому зазначають. Бійці вони зупинятись не збираються, тож фото та відеозвіти про нові свіжо приготовлені ними страви не за горами.